Я називаюся Анастасія Кущенська, і я прочитаю вірш Василя Стуса «Весняний вечір». Чекай, будь. Весняний вечір, молоді тумани, неон проспекти, туга ліхтарі. Я так тебе любила, мій коханий. Мені ти все життя, немов дружина. Мені ти все життя, неначе муж. А пам'ятаєш? Добре пам'ятаю. А не забув? Чи не забув? О, ні. Здається, знову в молодість вертаю. Все наче повишається вісні. Першу зустріч, першу і останню, а я лиш першу, ніби й не було минулих років нашому коханню, не вір, що за водою все спливло. Не треба, люба, знаю, що не треба, хай давні душі б'ються на ножах, а єдині. Тебе не можу, володіти тобою жаль. І хвилина діяння кожна випромінює нам.